Звичайні цивільні підвали під бомбосховища почали переробляти мешканці херсонських багатоповерхівок. Дбати про власну безпеку місцева влада порадила городянам самотужки. У випадку артобстрілів нині надійно сховатися жителям Херсона мало є де. У місті ще з радянських часів залишилося 150 укриттів, але з них лише третина у задовільному стані. І ще 30% взагалі зруйновані. Придатні бомбосховища розташовані тепер переважно на стратегічних підприємствах і розраховані на одночасне перебування максимум 30 людей. Тобто місця вистачить лише одній зміні працівників. Так само в місті фактично не існує укриття, яке би захистило городян у випадку радіаційного забруднення. Ми готові, хоча це не зовсім приємно, але і люди спокійно реагують. Спокійно, не панікують, нічого. Потихонечку все провели роботу.